Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про роботу поліції під час карантину. З нами заступник головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Володимир Богоніс. Володимир Богоніс – заступник начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області, освіта Львівський національний університет імені Івана Франка, за фахом юрист. Перший керівник патрульної поліції Дніпра. Одружений, виховує доньку. Хобі – рибалка. Володимир Романович, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. Чи змінився графік роботи якось поліції? Чи взагалі існує для поліції таке поняття як карантин? Якщо змінився, то як? Доброго дня. Я хочу сказати, що поліція, звичайно, міняє своє буденне життя. І в зв'язку з введенням карантинних заходів особовий склад поліції переведений на посилений режим несення служби. Що це означає для поліції? Це означає, що ми маємо бути фактично весь час в легкому доступі, ми не маємо права покидати межі гарнізону, тобто своєї Дніпропетровської області, тільки з дозволу керівника поліції України. І нас можуть залучати до виконання службових обов'язків по 12 годин на день, але не більше, чим 6 днів на тиждень. Ну, але це досить такий суттєвий графік для поліцейських, і робота напружена. І скажу відверто, поліцейські готові, хоч і важко, але готові нести цю службу і готові допомагати нашій державі подолати наслідки цього вірусу. Тобто вдома поліцейським не вдається побути фактично? Я думаю, що і не дуже потрібно бути вдома поліцейським, тому що вдома є сім'ї, які також знаходяться на карантині. І поліцейські – це ті особи, які одні з найперших контактують з підозрюваними на хворобу. Тому в деяких випадках навіть це і краще. А які взагалі от засоби індивідуального захисту використовують поліцейські під час роботи? Це звичайні маски чи якісь незвичайні? От як це? Респіратор. Респіратор другого класу. Скажімо так, є і медичні маски, але ми просимо, фізично ми не зможемо забезпечити на довгий термін абсолютно всіх поліцейських засобами індивідуального захисту. Тому просимо при можливості багаторазові маски використовувати, десь шити, десь знаходити. От. Що стосується перчаток, також поки що забезпечуємо, є така можливість. Думаю, що з перчатками проблем не буде, тому що вони були в наявності і є в наявності. Ну і антисептики також в достатній кількості, і є і волонтерські допомоги. Нам буквально один підприємець надав господарського мила, яке фактично досить ефективно бореться з вірусом. І з мікробами фактично для кожного поліцейського є по кусочку такого мила. Індивідуально дякую за це. І інші волонтери допомагають, і привозять чи антисептики, чи маски. Тому спільними зусиллями, всім миром, поки що на даний момент поліцейські забезпечені. Але я думаю, що ажіотаж вже спадає щодо масок, вже появляється постачання, тому в майбутньому, дай Бог, і проблем з постачанням не буде. Ні, на жаль, поки що все-таки є. Да? Я от сьогодні подивився у двох аптеках спеціально для себе, хотів придбати, на жаль, немає. І хотів уточнити питання стосовно антисептиків. От декілька днів тому міський голова Дніпра Борис Філатов написав, що будуть конфісковувати спирт у підприємців. Вам про це щось відомо? Чи це так? Спирт, емоція мера була. Спирт – це не антисептик. Якщо мер зможе, скажімо так, застосувати технологію і довести, що виготовлення з контрафактного алкоголю антисептиків буде ефективне, та ми тільки за, хай виготовляють, хай займаються. Ну, ми, скажімо так, ми офіційно стараємося купити ці антисептики або отримати спонсорську допомогу від волонтерів.
Якщо перейти безпосередньо до роботи поліції, чи стало Дніпро, на ваш погляд, і от як поліцейські це бачать, більш безпечним містом під час карантину? На сьогоднішній день у нас статистика десь відсотків на 30 зниження грабежів і розбоїв. Але я хочу сказати, що розслаблятися не можна, тому що це поки що. Перші дні карантину, звичайно, що ще певний якийсь є запас жировий і, скажімо так, злочинного елементу в тому числі. А далі може бути гірше, тому ми готуємося до, скажімо так, до гіршого. І в зв'язку з тим ми будемо залучати до патрулювання і курсантів нашого ДДОВС, і не тільки нашого ДДОВС, а інших, університетів внутрішніх справ, але тих курсантів, які територіально проживають у нас в області чи в місті. Також будемо залучати громадські формування, також вже є домовленість з військовими. Ми вже співпрацюємо з військовою службою правопорядку, але при потребі до об'єктів критичної інфраструктури. Знову ж таки, ті об'єкти будуть визначатися по-новому, тому що в час пандемії і в час карантину ці об'єкти міняються. Наприклад, такі об'єкти, як продуктовий склад, він буде об'єктом критичної інфраструктури, він буде одним із тих об'єктів, на які можуть вчинятися напади і крадіжки. Тому до таких об'єктів ми будемо залучати військових до охорони публічного порядку. От ви сказали гірше. Ви маєте на увазі це якісь такі злочини середньої тяжкості, важкі злочини? Чи я маю на увазі крадіжки, грабежі, розбої. Коли в людей закінчаться кошти, та, і, як кажу, гандикап такої твердості і запасу в них вичерпається, я думаю, що люди почнуть себе вести так, як десь приблизно нам вже показали наші туристи з В'єтнаму, трохи не по-людськи. А якісь заходи, от може профілактичні, поліція у цьому напрямку може проводити? Ми вже проводимо, фактично на всі поліцейські машини встановлено запис, і при можливості, якщо поліцейський не виконує безпосередньо свої роботи, то в режимі патрулювання ми включаємо цей запис і попереджаємо людей про дистанцію, про засоби індивідуального захисту, про певні нормативні, скажімо так, зобов'язання і відповідальність за порушення тих зобов'язань. От продовжуючи цю тему, чи відслідковує поліція, скажімо так, дотримання санітарних норм у місцях скупчення людей, таких, скажімо, як супермаркети, які не закриті, там продуктові, да, там, чи у транспорті? Перш за все, треба розуміти, що є нормативна база, яка регулюється постановою Кабінету міністрів 211, і там чітко прописано, що повинно бути, а все інше, значить, дозволено, якщо там чітко не обмежено. Тому є обмеження щодо індивідуальних засобів захисту в продавців, в супермаркетах, і відповідно за цим ми слідкуємо. За кількістю людей поки що якогось конкретного обмеження, щоб, наприклад, на квадратний метр така-то чи така-то кількість продавців. Там не 199, а 201. Так, да, чи там, наприклад, 10 покупців, да, в магазині. Поки що такої норми немає. Деякі області на рівні ТЕБ-НС комісій можуть приймати такі рішення, оскільки у нас в Україні наведена надзвичайна ситуація. І стан надзвичайної ситуації дозволяє місцевій ТЕБ-НС приймати такі рішення, і якщо таке рішення буде прийнято, то, звичайно, поліція буде реагувати. Просто так, там, тому що нам хочеться, ми не можемо реагувати, ми діємо виключно в тій нормі, яка прописана в законодавстві. Ну, до речі, стосовно надзвичайної ситуації, я там бачив, скажімо так, заяву міністра Арсена Авакова, він сказав, здається, на одному з ток-шоу, що зараз потреби у надзвичайному стані немає. Ну, я розумію, ви як заступник начальника не можете не погоджуватися з міністром, але все-таки ваша думка з цього приводу? Ні, я як людина скажу, тому що, розумієте, коли вводиться надзвичайний стан, то вже приймається рішення щодо роботи тільки об'єктів критичної інфраструктури, тільки тих підприємств, які організовують чи діють в рамках забезпечення життєдіяльності населення. А інші підприємства не повинні бути закриті. Тому вірус пройде. І повірте, ми його поборемо рано чи пізно з втратами чи незначними втратами. Дай Бог, що, ну, скажімо так, є відчуття, що ми його зможемо тримати і поки що локально тримаємо в руках. Поки що під контролем. Хочу сказати, в нашій області ми контролюємо, ми розуміємо всіх контактних осіб, ми розуміємо, хто захворів, хто підозрюється.
досить активно і досить швидко з новоствореною сам епідемстанцією працюємо. І нам вдається розуміти, контролювати і приймати певні рішення. Але економічна криза, я думаю, вона нас не мине. Тому надзвичайний стан – це є досить такий болючий удар по економіці нашої держави. Надзвичайна ситуація вже дає певні проблеми, а надзвичайний стан, він взагалі нашу економіку положить. Тому я особисто думаю, що немає дійсно якихось таких критичних моментів. Там ті регіони, де є в спалах, можна рішенням ТЕБ-НС обмежити вплоть до тих норм, які передбачені надзвичайним станом. Тобто ми можемо обмежити і пересування, ми можемо обмежити і ввести, грубо кажучи, і карантин більш жорсткий, і комендантську годину. Це рішення місцевих ТБНС мають таку можливість, і вони можуть це прийняти. ТБНС для наших глядачів? Безпеки, у мене теж техногенної, екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Так, власне, от ще таке питання. Ми говорили про громадський транспорт, так торкнулися. А які взагалі санкції передбачені за недотримання санітарного режиму? Це штрафи, це якась, можливо, кримінальна відповідальність? Є адміністративна, є і кримінальна відповідальність, в залежності від того, яка форма порушення. Якщо це просто недотримання санітарних норм, то це стаття 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і там санкція від 17 до 34 тисяч гривень штраф. Для юросіб це буде від 34 до 170 тисяч. Але є і кримінальна відповідальність. Якщо буде встановлено, що особа не дотримується тих номер, маючи злий умисел заразити інших громадян, то за це вже передбачена кримінальна відповідальність. І там терміном навіть до 3 років, якщо є тяжкі наслідки, враз людей таких дій є смерть особи. А я трохи назад хочу повернутися. От ви сказали таку фразу, що поліція разом з санітарною службою виявляє тих, хто контактував з тими, хто вже відомо точно, що заражений. Як це фактично відбувається? Тобто це якесь опитування? Це безпосереднє опитування або родини хворого, або безпосереднє спілкування з хворим. На сьогоднішній день у нас таких важких хворих не було. Ще, а навіть якщо і зараз у нас є одна людина в реанімації в досить важкому стані, то, в принципі, вчора ще він був досить контактний, і лікарі мають можливість з ним поспілкуватися. Відповідно, поліція ставить задачі, що нам, яку інформацію потрібно дізнатися. Та і самі санлікарі самі знають, що їм потрібно. Вони взагалі опитують весь шлях, де він міг заразитися, прослідковують до того моменту, коли він потрапив в поле зору лікарів. І всі контакти відпрацьовуються. Десь можуть встановити лікарі, там, десь не можуть. Наприклад, він їхав в поїзді. Він не знає, з ким він їхав в поїзді. Тут вже працює поліція. Всіх пасажирів літака, всіх пасажирів того вагону, в якому він їхав. Там, можливо, контактних осіб, які там в магазин заходив. У нас є ситуація, заходив в магазин, його обслуговував касир. Касир у нас вже на карантині. От. І ті люди, з якими він контактував, фактично всі попереджуються, з ними підписується добровільна згода на самоізоляцію. І такі люди поміщаються на самоізоляцію, якщо в них немає признаків хвороби. А якщо вони не дотримають цього договору? Якщо вони не дотримують, адміністративна, чи як? Так, то знову ж таки, постановою Кабінету міністрів за номером 211 є зобов'язання таких осіб, якщо лікар лікуючий визначив коло осіб, і таке коло осіб направляється санепідеміолог і підписує з ними це зобов'язання. Якщо він його не підписав, а лікар визначив, що це особа, яка зобов'язана підписати, то ми таку людину притягуємо спочатку до адміністративної відповідальності, а якщо він далі буде не хотіти підписувати, то будемо і до кримінальної відповідальності. Якщо він його підписав, але порушив певні умови, то знову ж таки стаття 44 прим. 3 від 17 до 34 тисяч гривень штрафу. Зараз Міністерство інформаційної
трансформації, отак от вона називається, якраз робить базу, створює. У нас є своя база, куди ми заносимо таких осіб, на наша поліцейська. Фактично, будь-який поліцейський може зайти безпосередньо в нашу поліцейську базу «Армур» і подивитися, чи на його території є такі особи, які підлягають самоізоляції. Але ми і так направляємо і органи місцевого самоврядування, списки тих осіб, щоб вони приймали рішення і направляли туди лікарів, і в санепідемстанції, ми до них, вони до нас. От. І разом ми створюємо також групи лікарів і поліцейських. І таких людей відвідуємо на дому і слідкуємо за тим, щоб вони не порушували ці норми. Ну, тобто з владою у вас є порозуміння? Абсолютно. І ми маємо декілька, скажімо так, точок контролю тих моментів. І з сторони місцевого органів самоврядування, і з сторони міністерства, і з сторони поліції, і зі сторони медицини. Фактично, досить багато точок контролю. Лишні не буде точно, тому чим краще будемо контролювати, тим менше ймовірності, що будуть порушувати. Це не означає, що людина закривається і все, і вона не має права ні на що. Вона має право вийти на вулицю, вона може навіть піти в аптеку, чи до лікаря звернутися, чи навіть придбати собі їди, якщо така є необхідність. Але, знову ж таки, вона має мати там маску, вона має мати перчатки, вона має фактично себе захистити, і вона не має права підходити ближче, ніж на 1.5 метра до іншої особи. Угу. Питання в контексті того, що ви сказали раніше, це стосовно того, що зростуть, скоріш за все, крадіжки у зв'язку зі скрутною економічною ситуацією. От вже з початку карантину ми можемо бачити, що у багатьох магазинах там піднімають ціни на продукти харчування. Скажімо, на ті ж маски, які, ну, десь вони є, десь їх немає, да? Ціни зросли, ну, я не знаю, там, в 10, 20, можливо, навіть 25 разів. Тобто коштувала гривня, зараз там 25 гривень. Да? От якось поліція відслідковує цю ситуацію і що вона робить у цьому напрямку? Ну, якщо це просто рішення підприємця підняти, то це не зовсім поліцейська функція, це все-таки функція антимонопольного комітету, і він має ці моменти відслідковувати. Ні, ну, нас, це зрозуміло, дрібних не стосується. Да. В нас є ситуація, коли продають під видом медичних масок якусь незрозумілу річ, там пошито десь в підвалі з агроволокна, то в таких випадках поліції, а вони продаються під видом медичних масок. Тобто в такому випадку у нас порушуються кримінальні справи, у нас є така кримінальна справа. Так, за продаж, розкажіть, будь ласка, що це? Да, було, скажімо так, один із підприємств, яке продавало медичні маски, саме медичні маски, але вони не, до медицини ніякого відношення не мали, і той матеріал, з якого вони виготовлені були, він не є медичним матеріалом, він застосовується в аграрному секторі. І далі, але вони надавали сертифікати про те, що маски якісні і їх можна використовувати як медичні. І вони, скажімо так, запобігають потраплянню вірусу в організм людини. Тому це вже кримінальна справа. Угу. Таке питання, от безпосередньо вашої діяльності стосується, як людина, яка займається громадським порядком. У нас з початком карантину заборонені масові такі заходи. Що взагалі слід розуміти під масовим заходом? Масовий захід, ми говоримо про будь-який, чи релігійного, чи культурного, чи спортивного характеру захід, чи політичне. Це зібрання людей, яке зібралося з одною метою, з одною думкою. Тому такі заходи, вони не заборонені, вони обмежені. Вони обмежені кількістю осіб. Наприклад, ту саму службу недільну в церкві ми не забороняємо проводити. Ми обмежуємо кількість осіб до 10 чоловік і відстань один від одного не менше, чим 1.5 метри. А як це відбувається, до речі, стоїти біля храму, синагоги, в мечеті? Ми можемо заїхати в храм і подивитися, чи якщо в храмі будуть багато, скажімо, прихожан, то священника будемо притягувати до адміністративної відповідальності з штрафом від 17 тисяч. Угу. Знову ж таки, якщо він скаже, що то не я, мене заставили, то вже на юридичну особу, яка заставила, будемо накладати штраф набагато більший. От, тому і те саме стосується будь-яких мітингів. Ми роз'яснюємо людям, що ви можете провести акцію, але, будь ласка, організатор, обмежити кількість людей до 10 осіб.
От у нас вже є декілька таких було масових заходів, які, в принципі, от, до 10 осіб вони витримували цю норму. Тому, але взагалі заборонити не можемо, тому що Конституція, вона вищу юридичну силу має і вона дає право. Але, знову ж таки, в статті Конституції сказано, що якщо інше не заборонено судом. Тому якщо ми бачимо, що буде є намір зібратися великої кількості осіб, ми будемо звертатися до органів місцевого самоврядування, щоб вони звернулись до суду і обмежили такі навіть вплоть до заборони. Заборонити може виключно суд. Конституція дає право, і якраз ситуація в нашій державі з коронавірусом і з тими карантинними заходами, якраз та, яка може дозволити суду прийняти таке рішення. Ну, от гіпотетично, якщо уявити ситуацію, якщо, скажімо, 5 людей там зберуться під обласною там, чи під міською адміністрацією, да, там, на відстані 1,5 метри одне від одного, але з якимись прапорами, транспарантами, так. Це відповідає? Навіть як 10, то, в принципі, це норма. Норма, да? Тобто норма, може... до 10 осіб можна. Угу. Чи слідкує поліція за тим, хто в обов'язковому порядку має дотримуватись режиму самоізоляції? Тобто вона ходить якось по домах, я не знаю, по домівках? Так, дивіться, от ми, в нас в обов'язковому самоізоляцію потрапляють перше – особи, які захворіли, але не потребують госпіталізації. Тобто хвороба переходить в досить легкій формі. Друге – це особи, які контактували з хворою особою. Це коло осіб визначає саме лікар. Він, ну, разом з поліцією, поліція допомагає. І третє – це ті особи, які приїхали за кордону і фактично були в тих країнах, де зараз, скажімо так, бушує безпосередньо пандемія. Україна має список таких країн, відповідно, такі країни вважаються небезпечними. І обов'язково при перетині кордону такі особи підписують зобов'язання про самоізоляцію. 14 днів вони мають бути в самоізоляції. Угу. Ваша особиста думка, да? От як громадянина, чи достатньо тих заходів, які ми маємо на сьогодні, ну, в рамках карантину? Чи треба щось посилювати, чи може послаблювати? Потрібно посилювати відповідальність за... Я би заборонив все-таки пікніки в парках. Я би заборонив гуляння масові в парках, тому що вони не більше 10 осіб там гуляють, але досить, хоч і на відкритому повітрі, досить активно контактують. І це є зле. Тому що потім нам відслідкувати, з ким в парку вони зустрілися, там досить важко буде. І відповідно ми зможемо губити коло осіб, які є носіями коронавірусу. А хочу сказати, що один із випадків, наведу приклад, в Нікополі. У нас громадянин захворів тільки на 14-й день. Угу. Фактично, він, ну, ми розуміємо, де він міг заразитися. І тільки на 14-й день у нього почалися перші прояви хвороби. Тому ті 14 днів він абсолютно був не за підозрою, поза підозрою, верніше. І був носієм, і міг контактувати, міг інших людей заражати. І як це відслідкувати? Тому краще обмежити оті всі, скажімо так, парки, пікніки вдома. Виключно вдома. Вже там, хто додому прийшов, ну це вже їхня свідомість і, скажімо так, почуття власної безпечності. От. Тому обмежувати потрібно саме в парках і, скажімо так, поки зараз тепліше стало, пікніки я би заборонив. Це би нам помогло. А до речі, от стосовно пікніків, я уточню, да, в принципі, у нас карантин діє до 24 квітня. Угу. Радше за все, він буде продовжений. Ну, ходять такі чутки. Так. От все-таки 1 травня у нас звикло, да, там на демонстрації зараз не ходять, але пікніки – це все-таки вихідний день, хоча зараз у всіх вихідні дні. Да, якось поліція це буде відслідковувати, ходити по цих місцях. В принципі, вони відомі, я не знаю, там по Краснокам'янській косі там, чи десь ще. Ну, всі місця відпочинку, в принципі, відомі. Поки що ми маємо право тільки роз'яснювати і немає відповідальності людям, не заборонено. Але я думаю, що до того часу у нас, я думаю, вже буде досить серйозні, скажімо так, результати
По статистиці, на жаль, я думаю, будуть негативні до кінця квітня. І буде великий ріст буде. Ми очікуємо великий ріст, тому що ми бачимо, що то коло осіб, які спілкувалися з хворими, воно через час саме показує ті хвороби. І ті, які в нас були на обсервації, маємо Кривий Ріг, там, син заразився від мами, але мама вже там тиждень як хворіє, син тільки-тільки, от йому стало зле, і він поміщений в лікарню. Відповідно, кількість осіб, які спілкувалися, які контактували, десь були за кордоном, воно буде проявлятися десь от через тиждень. От ми розуміємо. Відповідно, ще якусь кількість осіб, з якою нам не вдалося встановити, що вони контактували, вони десь приховали. Вони також себе проявлять і ми будемо певно якийсь круг мати. Я думаю, що нам вдасться цей круг стримати, але він буде досить високий до кінця квітня. І в зв'язку з тим, що буде ріст захворювання, я думаю, що держава, Кабінет міністрів прийме рішення. Якщо не прийме рішення Кабінет міністрів, то ми будемо виходити безпосередньо поліція на місцеві ТЕБ-НС, щоб вони обмежили такі речі і заборонили проведення чи народні гуляння на вулиці з шашликами і тому подібне. Я думаю, що нам вдасться втримати ситуацію. Володимир Романович, от ви згадували, що надзвичайний стан в Україні введений, але кілька днів тому виконком Дніпровської міської ради ввів надзвичайний стан на території міста Дніпра. Що це на практиці означає? Ну, вони ввели надзвичайну ситуацію. Надзвичайну ситуацію. Так. Це фактично в нас на території держави введена надзвичайна ситуація. Але місцеві ради, вони в рамках свого бачення, тому що ситуація з коронавірусом в різних регіонах абсолютно різна, і вони можуть приймати більш жорсткі міри. Наприклад, міська рада Дніпра вирішила зупинити рух громадського транспорту. Виключно тільки по спецпропускам, які вони її видають. В інших містах такого немає. В Кривому Розі, наприклад, громадський транспорт ходить спокійно, там, в маленьких містечках, райцентрах ходить спокійно. Це ініціатива міського ТЕБ-НС. Вони бачать, що є така потреба, мають на це право абсолютне. Ну, поліція буде слідкувати за виконанням цих норм. От, до речі, після того, як введений карантин, та й взагалі, як почали говорити про пандемію, розповсюджується багато фейків, там багато неправдивої інформації, є панікери. За це яка є відповідальність? І це, хто цим займається? Це МВС чи СБУ? Ні, цим займається безпосередньо поліція, якщо воно не, скажімо так, не має якоїсь загрози державництву. То в нас є ситуація, в нас, якщо пам'ятаєте, був фейк, що дітям, які виходять на вулицю, будуть накладати на них штраф, а саме на батьків, за те, що діти гуляють. І в нас притягнута до відповідальності адміністративної громадянка, яка проживала в місті Нікополь, проживає. І такі фейки ми досить відслідковуємо. У нас є кіберполіція, яка блокує. Ну, наприклад, ситуація була, коли вже в мережі почали продавати пропуска в громадський транспорт, то ми маємо можливість блокувати такі сайти, і кіберполіція тим займається. Ну, у нас залишається буквально хвилина час, Володимир Романович. Можливо, якась порада від вас нашим глядачам, що сидіти вдома чи що? Як? Перш за все, засоби особистої безпеки, це є засоби гігієни, мийте руки. Одівайте маски, ми однозначно вийдемо зараз з цього і одінемо свої маски. От. Користуйтеся захистами рук, в тому числі. Менше спілкуйтеся, менше зустрічайтеся. Краще пересидіти цей час вдома, повірте, тому що життя і здоров'я, його ніхто не поверне. І ті, які думають, що ми молоді, енергійні, то хочу сказати, що навіть ті, які в легкій формі переносять, наслідки тої хвороби, вони потім є непоправні. І легені, вони мають потім певні фібрози. І я думаю, що наше здоров'я, воно набагато дорожче, ніж там лишня зустріч з друзями, чи лишня там лишній раз ходити там, не знаю, до перукаря. Це є лишнє, тому краще бути вдома і краще слухати владу, тому що ми володіємо ситуацією, ми розуміємо ситуацію. Якщо ми кажемо, що потрібно саме так робити, повірте, на це є об'єктивні причини. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступником начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Володимиром Погоносом. На все добре.